сьогодні, 30 вересня, день усиновлення. Ось так. І сьогодні в нашій студії Станіслав Железний, заступник начальника служби у справах дітей Чернігівської облдержадміністрації, також начальник відділу захисту прав дитини та розвитку сімейних форм виховання. За освітою – вчитель фізики та астрономії і взагалі в службі у справах дітей працює з 1996 року. Пане Станіславе, раді вітати вас у нашій студії. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Отож, хотілося б почути про те, усиновляючи дітей, від яких відмовилися, там батьки, яких позбавили прав, так, батьківських. Про статистику можемо поговорити зараз? От скільки дітей потребують батьків і скільки усиновлено? Добре, але для початку я хотів ще всіх привітати. Сьогодні християнське велике свято, День віри, надії, любові та матері Софії. І цей день визначений теж як Днем усиновлення. Ух ти! Круто. Саме так. Отож, до статистики. До статистики. На сьогоднішній день в області чуть більше, ніж 2000 дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В п'ятницю було 2010 осіб. А з них перебувають на обліку з усиновлення десь біля 600 осіб. Чому не всі? Тому що більшість дітей вони перебувають під опікою піклуванням. Є діти, які усиновленню не підлягають. Наприклад, батько і мати знаходяться в місцях позбавлення волі. Зрозуміло, що якщо вони звільняться звідти, то можуть теж дітей забрати. Є багато там причин, всі вони на сьогодні визначені чинним законодавством. Стосовно усиновлення, то у нас, якщо подивитися по статистиці, з початку цього року громадянам України усиновлено 26 дітей, в минулому – 46, позаминулому – 45. Це за увесь рік по області? Так, це громадянами України. А взагалі, у більшості випадків від дітей відмовляючись, це все ж таки позбавляють батьків прав опіки? Стосовно причин, чого діти залишаються без батьків, то в переважної більшості, на жаль, це діти при живих батьках, коли є відповідне рішення про позбавлення батьків батьківських прав. Гаразд, давайте поговоримо про процедуру, повністю, в цілому, про процедуру усиновлення. Я розумію, що наш ефір не дозволяє детально обговорити все, але основні моменти, по-перше, скільки займає вся процедура, скільки вона триває, я чула про те, що десь близько 9 місяців. Так, і хто має право взагалі на усиновлення? Давайте, у нас часу не дуже багато, я скажу, хто не може бути усиновленим, будемо від цього і противного. Якщо має право, то це повинна бути дієздатна особа віком не менше, ніж 21 рік. Але ж якщо дитина родичі усиновлює, тоді цей вік може бути менше, там, зі 17. Не може бути усиновлюючим. Це особи обмежені в дієздатності, які позбавлені дієздатності, особи, які перебувають на обліку в нарко- або психдиспансері, особи, які були засуджені, особи, є перелік відповідних статей, особи, які мають відповідний стан здоров'я. Це дуже ж відповідально. Стан здоров'я? Яка така хвороба може завадити усиновити? Є відповідний перелік, він затверджується МОЗом, тому що обов'язкова умова для того, щоб стати кандидатом усиновлювача, це потрібно пройти медобстеження. Зрозуміло, що недоречно, якщо, пробачте, у людини є там невиліковане якесь захворювання, віддавати йому дитину. І, наскільки я знаю, перша і головна умова для усиновлювачів – це повна сім'я, тобто батько і мати. Ні, я так думаю, що, на мій погляд, головна умова – це щоб, як було у людини добре серце, була можливість, щоб це не був такий сівмітний порив, що захотілося і усиновило. А для цього потрібно, це дуже виважене рішення, і людина до цього повинна бути готова обов'язково. А в Україні можна усиновлювати одній людині? Можна. Заборонено тільки іноземцям. Тобто іноземці мають бути в сім'ї? Які не перебувають у шлюбі. Якщо іноземці, то тільки, щоб повна сім'я була. Ще скажіть, будь ласка, які ще є особливі такі аспекти обов'язкові, які необхідні для того, щоб усиновити дитину все ж таки? Окрім, ми зрозуміли, що треба ніяких судимостей, медичний огляд. Обов'язково, коли людина має таке бажання, вони спілкуються з нашими співробітниками в службах у справах дітей. Люди виходять, дивляться, як кандидати ці живуть, щоб у них був відповідний матеріальний стан. На сьогодні потрібно, щоб був дохід за останні 6 років, він був не менше, ніж прожитковий мінімум на одного члена родини.
Далі, ну, щоб житло було в відповідному стані, щоб було або право користування, або право власності на житло. Ну, це весь комплекс, але ж є написано та інші причини можуть бути суттєві, що не дадуть можливість стати усиновлювачем. Ну, це все вивчається детально, тому що це дуже відповідальний крок. Стосовно термінів, ви запитували, ну, може, хтось може 2 роки збирати ці документи. Все залежить особисто від людини, як вона має настрій, як вона має час. Ну, саме головне, як вона має бажання це зробити. Деякі можуть встигнути це за, я маю на увазі документи зібрати, за місяць, за півтора, якщо там все робити вчасно. Далі, коли документи всі готові, коли вони всі відповідають вимогам чинного законодавства, то у службі у справах дітей складається відповідний висновок. Всі документи прошиваються, скріпляються печаткою мокрою. І людина або люди, вони становляться на облік усиновлення. Є такий нюанс один, що по районам, по містам ці люди перебувають на обліку, але звернутися для того, щоб підібрати дитину, вони можуть в який завгодно регіон України. Тобто вони, ну, наприклад, можуть бути в Чернігівській області, але там люди з Львівської області. З Київської області чи з міста Києва можуть звертатися до нас. Ну, а до речі, чи багато в нас таких людей у Чернігівській області стоїть на обліку? І чи яка, ну, кількість більше? Все ж таки дітей, які потребують встановлення, чи людей, які хочуть встановити? Ну, на жаль, тут є дисбаланс. Чому? Тому що, якщо подивитися по статистиці, то у нас на обліку з усиновлення перебуває 25 подружніх пар та одиноких осіб. Ну, більшість, це ж зрозуміло, подружні пари. А дітей 600. Але, на жаль, не всі діти усиновлюються. Чому? Якщо виходять з реалії життя, то з цих 26 дітей, що от протягом поточного року усиновлені, тільки двоє, вони старше 6 років. Тобто є 600 дітей, але там є багато дітей з вадами розвитку. Є діти, які старшого віку, наприклад, 17, майже 18 років, але вони теж перебувають на обліку з усиновлення. Є такий важливий нюанс, що законодавство визначає, що усиновлення, якщо є рідні брати-сестри, то повинно бути разом з братами. Якщо, наприклад, так трапилося, що є багатодітна родина, там є 6, там 5, 4 дитини, то всиновити, ну, край важко. Таких людей не так багато, на жаль. І от якби наше таке основне завдання – це зробити метаморфозу в голові, щоб люди розуміли, що не тільки якби маленьких потрібно і здорових дітей усиновлювати, а дітей, які, ну, всі вони ж потребують родини. На рахунок цього маємо питання, як здійснюється контроль за дотриманням прав дитини в новій сім'ї? Чи приходять, перевіряють? Чи, да, ну, обов'язково. Зрозуміло, що люди різні, і законодавство визначає, що перші 3 роки після усиновлення, ну, ще ж наголошую, що це тільки суд потім таке рішення приймає про усиновлення. Співробітники служби у справах дітей таку родину відвідують кожного року протягом 3 років і далі, після цього терміну, раз на 3 роки. Але ж хочу ще наголосити, що усиновлення дуже такий ж процес, ну, за розлучення таємниці усиновлення наступає кримінальна відповідальність. Так, а є таке поняття таємниці усиновлення? Ну, є така стаття в кримінальному кодексі. Стаття навіть, так? А що це має на увазі? Що за таємниця усиновлення? Не можна розголошувати таємницю. Кому, якщо, не можна? Кому не нікому. Можна? Батькам? Нікому. Ні, ну батьки то знають, зрозуміло. А інші всі там, ну, хтось їм займається. Ну, наприклад, часто там буває, що кажуть, що ця дитина усиновлена, всі про це знають, такого бути не може. Батьки саме повинні вирішувати, коли це зробити. Ні, ну, зрозуміло, якщо там дитині 7 років, вона все це знає. Але якщо її взяли маленьку дуже, вона ж може нічого не знати. І для цього от, якби, є така таємниця, зберігається. Яке покарання взагалі може бути? Ну, я точно не скажу, ну, там, але кримінальна відповідальність там для посадових осіб більше, ніж для. Тобто юристи, які займаються, наприклад, цими паперами, в жодному разі не можуть розголошувати. Ні. Про те, що ця дитина. Хоч вона цієї... починається після того, як людина бере направлення для збору документу. Ага. Ні, її можна розголошувати, але якщо є на це добра воля цієї особи. Гаразд, сім'я, яка взяла до себе дитину, чи отримує вона, згідно з Конституцією України, певні пільги або якісь привілеї? Ну, на сьогодні у нас мало часу. Усиновлення – це тільки якби такий невеликий фрагмент, але саме головне, тому що
Є ще багато інших сімейних форм виховання. Це опіка, піклування, де перебуває майже 1400 дітей. Це прийомні сім'ї, де ще будинки сімейного типу. Я к цьому і веду. То в цих, наприклад, формах статусу дитини зберігається, дитина-сирота або дитина позбавлена батьківського піклування. А пріоритетність усиновлення в тому є, що дитина приходить у сім'ю на правах рідної, з усіма правами і обов'язками. Стосовно, як держава підтримує, спочатку, як при народженні дитини надається відповідна допомога. Президент підписав перший закон, може ви чули, що надається відплачуємо відпустка одному з усиновлювачів 56 днів, якщо це одна дитина, і 70, якщо дві та більше. А далі все, це вже відбувається якби на правах рідної. Тому і є, що є дитина, є сім'я, і врегульовані всі законодавчі, всі юридичні норми. Тому усиновлення є пріоритетом. Пане Станіславе, дякуємо вам за розмову. Дійсно, це питання дуже болюче в нашій державі, тому що діти залишаються без опіки батьків, і їх чисельність переважає чисельність людей, які хочуть всиновити. Сподіваємося на краще все ж таки.